привіт! Привіт, друзі! Вітаємо вас на нашому чудесному каналі. Олексій, друзі, зазвичай, коли багато-багато днів поспіль триває спекотна погода, бувають що? Дощі. Так. І після дощів можна побачити кого? Дощових черв'яків. Так, саме дощових черв'яків. Зазвичай це буває в травні місяці або на початку червня. І як ти гадаєш, чому їх можна побачити влітку і навесні, а не можна побачити взимку, в холодну погоду? Тому що взимку немає дощів. Вони є тільки в іншій формі. А як ти гадаєш, що черв'яки дощові роблять взимку? Чому їх немає на поверхні? Сплять. Сплять, так, дійсно, уявляється, що дощові черв'яки заглиблюються дуже-дуже глибоко в землю і там засинають. А прокидаються вони коли? Навесні. Так, саме навесні. Скажи, будь ласка, Олексій, а ти робив коли-небудь такі собі сюрпризи, які мають вигляд, на вигляд черв'яків? Ні, а от у мене запитання. Так. Чому ви сказали, що їх можна побачити влітку та восени? А чому не можна побачити взимку? Взимку та в осені. Так, тому що коли холодно, як ми вже сказали, вони сплять. Вони дуже-дуже глибоко занурюються в землю і там засинають. Як жабки, наприклад, вони також взимку сплять. Ми це вже зрозуміли. Я хочу зараз запропонувати вам подивитися сюжет і побачити на власні очі, як можна зробити черв'яків разом з професором Антошком. Подивимося? Так. Дивимося. Привет, дорогие друзья! С вами профессор Антошка и моя юная ученая Дарья. Привет! Привет! Ну что ж, сегодня мы с тобой приготовим классные подарки. Но какие? Любишь червяков? Да. Да. Червяки бывают как страшные, так и не страшные. Правильно? В нашей лаборатории, конечно же, добрые, классные, прикольные червячки. Но не простые. Полимерные. Видела когда-нибудь таких? Нет. Не видела. Сегодня увидим. Берем теплую воду. Даш, бери вот такой вот порошочек и мерную ложку. Это секретный порошок. Я его называю активатор червяков. Держи, насыпай 3 мерных ложки в наш мерный стакан с теплой водой. Раз. Два. 3. Отлично. Держи ложку, хорошенько перемешивай до полного растворения нашего реагента. Так, нам необходим раствор. Давай-ка посмотрим, что у нас здесь получилось. По-моему, весь наш раствор растворился. Теперь возьмем тюбик с красной жидкостью. На червяка похоже? Нет. Нет, вот и я думаю, что на червяка не похоже. Но сейчас сделаем классного, длинного и красного червяка. Возьмем специальный реагент и выльем определенное количество в наш мерный стакан с теплой водой. Итак, ты готова? Да. Поехали. Выливаем. Проходит несколько секунд, как наш красный гель сверху покрывается твердой оболочкой. Получаем красивого, длинного, красного червяка. Круто? Да. Давай, надавливай и стоп. Отлично. Так. Наш гель сверху покрылся. Держи, попробуй сама достать. Твердой оболочкой, а внутри него находится тот же гель. Если его разорвать, то гель из него вытечет. Но если его не разрывать, то у нас с вами красные червяки. Друзья, химичьте и экспериментируйте вместе с нами.
С вами был профессор Антошка и моя помощница Даша. До новых встреч, друзья. До свидания. Пока. Так, дуже цікаво зробити в домашніх умовах черв'яка дощового. От скажи, ти би зробив так собі? Гадаю, якщо б були, зробив. Так, ну з дощовими черв'яками зрозуміла. Ось скажи, будь ласка, Олексій, яка порода песиків тобі подобається? Багато які. Ну, наприклад? Наприклад, німецькі овчарки. А фінпінчер тобі подобається? Так. Гадаю, що він також вам подобається. Наскільки я знаю, ти приготував на сьогодні цікавинки про цю породу. Так. Розкажеш нам? Звісно. Давай, слухаємо тебе. Афінпінчер – це німецька собака. Її було знайдено в 17 столітті. Її використовували, щоб ловити гризунів, мишей, криз. Ще ця собачка важила 5 кілограмів, а також афен перекладається як мавпочка з німецької. Так, дуже цікаво, що фінпінчер перекладається як мавпочка. І дивно, що зазвичай ми звикли, що щурів, мишей, ну, гризунів ловлять коти. А тут, виявляється, ще й собаки можуть це зробити, так? Так. А ось скажи, а грайлива ця собачка чи ні? Ця собачка грайлива. І весела, мабуть. Так. А я знаю цікавинку про афінпінчера те, що вони дуже-дуже полюбляють лазити в різні кущі, бігати полюбляють, бавитися на вулиці, так? Так. Так. Пропоную зараз вам подивитися сюжет про цю породу і дізнатися ще багато цікавого. Афінпінчер – мініатюрний песик, батьківщиною якого є Німеччина. Тваринка цієї породи була виведена спеціально для полювання на щурів. Незважаючи на свої маленькі розміри, афінпінчери дуже відважні, тому з легкістю можуть захистити свого господаря. Особливість чотирилапих полягає в їхніх постійних мавпичих гримасах і комічних витівках. А ще афінпінчери полюбляють звук власного голосу, тому можуть подовго голосно гавкати. Єдиний недолік тваринок – це небажання залишатися на самоті, тому з ними постійно потрібно бавитися та оточувати увагою. Сподіваємося, що вам сподобалася наша історія, цікавинки про афінпінчера, а також цікавинки про черв'яків, які робили нам, які робила дівчинка разом з професором Антошко. Ну, на сьогодні все, будемо з вами прощатися. Прощаємося? Так. До наступних зустрічей, друзі. До побачення.